у орків є персональний Ісус. У персональних батюшок персональна туса. В них персональні платтячка, бороди, коси і буси. Від того персональна ненависть до Кончіти Вурст. В них персональний хрест, персональна церква, персонально живе, персонально мертве. Персональний гріх, персональний сором. В персональних келіях персональний Содом. Бо переважна більшість із них є персони анальні. Персонішество персоніфіковано персоноректальні. В них персональні істини, персональні гроші. В персональних бородах персональні воші. Персональна пасха, персональне яйце, персональне на трійця зветься в них РПЦ, персональне яблуко, персональний змій і персональне тлумачення заповіді «Не вбий». А також не чини перелюбу і не зажадай чужого. А також шануй ближнього свого, як себе самого. Від того персонально зґвалтовані в персональних захрестях персонально мовчать про своє безчестя, бо бачать, як шибеники гойдаються на персональних дзвонах і вбивці сміхаються на персональних іконах. Отак от в персональній флорі і в персональній фауні живуть персонально праві і персонально славні. В них персональні благо і персональні віщення, і для всього світу персональне очищення, як суховій, що все нищить і гне додолу, як клітина ракова, що пожирає живе навколо, і в цей час криваво-пекельних жнив вони ворогів згадують в кінці молитв. І на 100% мені відомо, вони вбивць пустили б до мого дому, і на кожен крок їх би благословили, аби ті мою землю кров'ю вмили. Але я знаю, що ні в цю, ні в будь-яку наступну весну персональний Ісус їхній воістину не воскресне.